Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного на війні з Росією, у бою з російськими окупантами за місто Торецьк, захищаючи Україну від путінських орд. У віці 46 років загинув дворазовий чемпіон світу, майстер спорту міжнародного класу зі скелелазіння Максим Петренко. На дорослих міжнародних змаганнях найвищою нагородою стала бронза чемпіонату світу 99-го року минулого століття в Бірмінгемі. Тоді він став першим українцем і досі єдиним, хто здобув медаль на дорослих чемпіонатах світу скелелазіння у дисципліні «Трудність». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Поліна Черненко з Кривого Рогу, підопічна тренера Ігоря Кекала, стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків та жінок у віковій категорії U23, який проходить в столиці Болгарії Софії. Вихованці Дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Марія Ага виграла золоту медаль у категорії «Молодь», а Матвій Малиш – бронзову серед юнаків на чемпіонаті України з триатлону-дуатлону, який завершився в селі Бояни Чернівецької області. Міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради стала наступним навчальним закладом на мапі нашого мегаполісу, де відбувся черговий серед великої кількості до цього олімпійський урок. Перший маленький ювілей відсвяткував традиційний всеукраїнський турнір з кіокушин карате, відкритий кубок Галоян Академії карате, який 5 років тому заснував і наразі проводить у Дніпрі одноіменна громадська організація з цього японського бойового мистецтва «Вища істина». Перший маленький ювілей відсвяткував традиційний всеукраїнський турнір з кіокушин карате, відкритий кубок Галоян карате академії, який 5 років тому заснував і наразі проводить у Дніпрі одноіменна громадська організація з цього японського бойового мистецтва «Вища істина». За свою коротку історію змагання встигли зажити слави одних з найвишуканіших на теренах держави. У ході них організатори намагаються врахувати все до дрібниць, щоб усі, хто сюди приїздять і беруть участь, залишали їх з легким серцем, з вірою і твердим переконанням у тому, що через рік вони знову зберуться докупи, щоб вийти на татамі і продемонструвати все, чому навчилися за попередній період навчально-тренувальної роботи. Тим паче, що привабливою відмінністю турніру є те, що наставники і їхні підопічні не надто зациклені на результаті виступів у ката і коміте, хоча, звісно, кожен з них мотивований перемогти і бути першим. Але невдачі і поразки вони сприймають як підвалини і базис для аналізу і виправлення помилок, щоб не припускатися їх у майбутньому. Про що в унісон, не змовляючись, говорять тренери великої географії представництва міст, які завітали до Дніпра зі своїми вихованцями. Цей турнір для нас щорічний. Ми його розцінюємо як дуже гарну платформу для підготовки до своїх чемпіонатів України. Дуже класна завжди конкуренція. Після літа, після літніх учбово-тренувальних зборів це дуже гарна площадка, щоб спробувати наших і обкатати наших збірників перед турнірами всеукраїнського та міжнародного масштабу. А в цей нелегкий час, як коли в Запоріжжі є фронтовим городом, і ми не зможемо проводити змагання, ми приїжджаємо сюди і тут насолоджуємося класними боями. Тим паче на цей раз тут організували змагання з ката, це основа карате. Зважаючи на гостинність наших друзів, вони завжди приймають з щедрою душою і проважають також. Тому кожен раз, коли ми приїжджаємо, виїжджаємо наступним разом, теж бажаємо сюди приїхати. Привіз дітей, як тренер я вперше. І до сенсея Галояна також ми приїхали вперше. І, якщо чесно, крутий зал, дуже цікавий формат з новою програмою оцінювання ката і коміте. Нам дуже цікаво взяти участь, подивимося, які будуть результати. Буде високий рівень поєдинків, я це вже бачу, я знаю багатьох спортсменів, і будуть дуже сильні поєдинки, дітей в категоріях дуже багато, і буде серйозна боротьба. Ми плануємо здобути досвід, який отримуємо тільки на змаганнях, а друге, хочемо перемог. Традиційно, як і в попередні роки, родзинкою турніру стала урочиста церемонія відкриття, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на війні з Росією. Після чого понад 500 учасників, дітей, юнаків і дівчат, юніорів, чоловіків і жінок, які окрім спортивних клубів Дніпра та міст нашого регіону, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, представляли також обласні сусідні центри Харків, Одесу, Запоріжжя, Полтаву та інші, а також суддів та уболівальників, подякував
привітав та побажав успіхів ініціатор і засновник змагань, президент Галоян карате академії Артем Галоян, п'ятий дан Кіокушин карате. Перше, хотілося б поблагодарити Вооружені сили України. Є ребята, які у мене служать. Мені дуже приємно, що вони на місці, на позиціях. При першій можливості вони завжди приходять в зал, нас підтримують. Дуже приємно, що є діти, які тільки у нас починали як новички з білими поясами. Вже вони є чемпіонами Європи, а то і світу. І, несмотря на це все, для них наш турнір є такий етаповий, щоб перевірити, як вот вони після літа вийшли з сезону, над чим потрібно працювати. І потім вони вже їдуть на великі турніри Європи і світу. З запасом вже розуміє, над чим є робота. І прямо, що наш турнір є для них таким серйозним бар'єром. Прологом турніру, який належить, стало виконання державного гімну, який пролунав під склепінням зали, після чого багаторазовий чемпіон України і срібний призер чемпіонату Європи Володимир Кривченко промовив клятву каратиста до дзьокун. Далі мала місце інтенсивна розминка, яку спільно провели інструктори Галоян карате академії, переможці і призери чемпіонатів Європи і України Сергій Корогоцький, Дмитро Патеруха, Софія Щербань. З показовими яскравими композиціями, які нікого не залишили байдужими, виступили вихованці академії, які продемонстрували усім присутнім свою спритність, наявні спортивні задатки, розвинуту координацію рухів і таке інше. Справжній ажіотаж урочистостей, від чого у вболівальників перехоплювало подих, викликали приселюдні номери та мишиварі, коли майстри цього східного єдиноборства, спочатку Дмитро Патеруха, з легкістю розбивав дошки, ще далі пішов Сергій Корогоцький, який безжалісно до своєї руки гемселив цеглу і не одну. Далі турнір поновився сутичками куміте, які наочно підтвердили їхній високий очікуваний рівень, що красномовно продемонструвало, що тренери і каратеки не сиділи склавши руки і ноги під час літніх канікул і відпусток, а плідно попрацювали навіть протягом відпустки. За підсумками змагань, усі переможці і призери від імені їхніх організаторів були удостоєні брендованих кубків, медалей та дипломів, після чого всі з гарним настроєм проз'їхалися по домівках, щоб продовжити підготовку до нових, більш відповідальних старт і турнірів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.